Мене звати Макс Переполиця, мені 27 років. Я просто айтішник. Це була моя перша сцена, неймовірні емоції. І тепер я не маю права підвести Потапа і Анкейту. Я навіть пообіцяв їм, що я буду перемагати разом з ним. Ну, я буду вбивцею. Це дуже самовпевнено. Перемогу Потапу прийшов сюди принести я. Всім привіт, мене звати Єгор Шагаков, мені 24. Я молоде покоління R&B-музики. Я не очікував, що буде так багато переглядів на YouTube-каналі зараз. Більш впевнений у собі. Мій дуелянт досвіду професійного має більше, ніж я аматорського. Блін, ну буває таке, що деякі люди створені для того, щоб писати якісь іграшки, програмки, а деякі люди створені для того, щоб бути артистом. Я знаю, що на цьому шоу я буду рвати сам себе. Хочу довести, що так, я такий сильний учасник, і ну, зі мною треба рахуватися іншим. Парні! Зустрічайте R&B-співак Єгор Шагаков! Всі називають Максима сексуальним айтішником, але сьогодні секс-символом буду я. Співочий айтішник Максим Переполиця. Зараз буде найкращий чоловічий батл сезону. Всі знають, що у Єгора більше досвіду, але сьогодні я перестрибну сам себе, щоб зробити неможливе. Максим Переполиця, браво. Бийтеся. Погнали. Ребят, карвалол, если что есть. Да. We found each other. Yeah. I helped you out of a broken place. You gave me comfort. But falling for you was my mistake. I put you on top. I put you on top. I claim you so proud and openly. When times are rough, when times are rough, make sure I held you, you're close to me. Call on my name. I said I didn't feel nothing, baby. Almost got a piece of myself for your life, girl. Guess I was just another piece of till you made up your mind. You just wasted my time. Put you on top, babe. Put you on top. Как теперь выбирать между ними? So rather than openly, baby. When times are rough, when times are rough, mom, make sure I. Очень Макс нравится, у него такая хрипота очень классная. Закінчилося. Стоїмо, послухаємо, що скажуть тренери. А тепер? А тепер? Очень даже так було. Ух.
Дуже крутий початок. Дякую вам, хлопці. Було круто. R&B, IT як окремий стиль музики. Максим, таке відчуття, що ви точно не айтішники. Таке відчуття, що ви вже дуже давно на сцені, і ваш тембр, ну, для мене має ексклюзивність. Дякую. І дуже цікаво. Дякую, ви точно на своєму місці сьогодні. Я за Максим. Дякую. Мені як-то стало не по собі. Це був справжній батл. Велика робота проведена тренерами, це видно. Спасибо. Спасибо. Давайте один-один, щоб був. А ти за Єгора, да? Да, віддаю голос Єгору. А Манатик за Максима. А ми і за Єгора, і за Максима, ребята, тому що ви крутяки. Ваш тренер щасливий, ребята. Я так гордився. Сьогодні була ця енергія мужська, яка скаже моя муза. Єгор і Максим на репетиціях були дуже-дуже стримані в своїх почуттях, в своїй енергії. І я кажу, хлопці, ну треба ж завести, треба, щоб Тіна там не розплилася від вашого світу. Хоча б моргнула, от як там. Працює. Сьогодні ви мене дуже вразили. Я віддаю свій голос Максиму. Так. Спасибо. Так, я що хотів сказати? Єгор, ти заспівався як справжній співак. Мені дуже сподобалось, як ти тримав себе, як ти відчував свого партнера. В перепелиці Максима є така штука у тембрі, що хочеться зараз зі своєю дружиною згодитись. Перепелиця Максим завдяки своєму співу і тембру неймовірному. Проходить далі. Нормально. Максим Перепелиця проходить далі, залишається в команді ПТП НК. Ну, ми справді здаємо. ПТП. Нормально. Поздравляю тебе, тим більше, що Максим Перепелиця. Це герой моєго дитинства. Нормально. Ви класний номер. У тебе все вийде. Я не знаю. Ну, все там, все згоріло, все, люди палають. Команда Потапи НК в цьому сезоні однозначно перемагає. Я дуже хочу порекомендувати вам цього парня, тому що він... Він сексі. Він сексі. Тіна, ти про мене? Сексі. Тіна, хто зі сексі? У нього секса вистачає. Ні, ну я ж не скажу Дімі, він сексі, Діма. А от Дімі я не знаю. Кстати, Андрій, Тіна ж, Тіні понравився Єгор. Я Тіні теж понравився. Зараз всі місця в неоновій кімнаті в наших тренерів зайняті. Хороший R&B-исполнитель. Минулого тижня Дан в останній момент це місце заповнив. Отже, час крадіжки пішов. Пожалуйста, ні. Час закінчився, Єгор, на жаль. Наші тренери не натиснули на кнопку. Блін! А, все? Можна вийти. О, Боже, я пропустила. Прощаємось в цей момент з тобою, але, як сказав тренер, все в житті попереду. Та нормально. Ти був шикарний. Ти молодець. Я гарний. Дан, а я хотела поинтересоваться, тебе нравится репертуар, который вот у нас в этом сезоне звучит? Как тебе? Чей репертуар тебе больше всех нравится, кроме Тины? Ну, «Черная королева» умеет выбирать, конечно. О, спасибо. Поэтому она со мной. Есть что-то. Есть что-то, она чувствует. Возле большого продюсера. Мне очень приятно, за комплимент спасибо. Але ще стільки разів це витримати, це просто капець. Кажете, ми вийдемо сюди, у нас буде глаз дергатися так потихонечку. Так. Хорошо, що я... Страшно. Мою слідину не буде видно. Фармадол. Таблетки від головного болю.